Концерт сакральної музики в рамках тижня італійської культури у Львівській катедрі. Ввечері 13 березня в катедрі відбувся концерт італійської музики епохи відродження. Організаторами події виступили посольство Італії та Італійський інститут культури. Концерт відкрив низку культурних заходів, що популяризують італійську культуру в Україні. Артистами, які представили досягнення італійських композиторів, були учасники гурту Акапелла Леополіс під керівництвом пані Людмили Капустіної. Ми почули пісні в їхньому виконанні, серед інших Палестріна, Алегрі або Лотті. Від імені всієї катедральної громади подякував виконавцям та організаторам події архієпископ Мячеслав Мокшицький, який також висловив вдячність італійському народу за солідарність з Україною у цей важкий час війни.